У справі заступника прокурора Сумської області Сергія Маслюка слухали свідків. За версією слідства, будучи у відпустці, посадовець оформив лікарняний, а сам у цей час відпочивав на курорті. Заяву про злочин написав начальник управління обласної прокуратури Олег Ткаленко. Під час відпочинку на базі відпочинку Володимира інформація про те, що пан Маслюк, який на той час був прокурором Сумської області, що він відпочивав на Закарпатті, так в розмові, в Грузію літав. А потім в прокуратурі області я дізнався, що він в цей час був на лікарняному. Тому я прийняв рішення, написав заяву про відпустку, поїхав у місце Полтава, де звернувся до прокуратури Полтавської області, заяву про вчинення злочину відносно працівників медичного закладу, а також сотрудника правоохоронного органу. І вона настояла, щоб я не лише там здавав раз, два, три, а щоб я ще й на гепатити і на флюорографію. Поспішав, бо там перерва, щоб я обов'язково здав флюорографію. Саме флюорографія показала, що є якесь запалення. Розгляд справи про лікарняний Сергія Маслюка за серпень 2017 року триває другий рік. Спочатку суд першої інстанції виправдав посадовця в частині незаконного використання бюджетних грошей за лікарняний, але визнав винним у використанні підробленого листка непрацездатності, зобов'язавши сплатити штраф та судові витрати загальною сумою 4550 гривень. У березні цього року апеляційний суд повернув справу на новий розгляд дозвільного суду у зв'язку з порушенням Кримінального кодексу. У цьому ж суді розглядається інша справа з аналогічними обставинами – під сумнівом слідства справжність лікарняного Сергія Маслюка. Наступне судове засідання призначили на 11 вересня, тоді планують слухати свідків сторони обвинуваченого.